І сьогодні відзначають Міжнародний день волонтера. За час повномасштабної війни в Україні тисячі людей долучилися до волонтерського руху. Вони забезпечують армію необхідним, евакуюють людей, доставляють гуманітарну допомогу та відбудовують зруйноване житло. Українські волонтери здивували світ, зібравши за півроку захмарну суму донатів у понад 6 мільярдів гривень. Скерували 600 мільйонів гривень на космічний супутник та 352 мільйони на ударні безпілотники для нашої армії. Ну і зараз долучаємо до нашого ефіру Андрія Слабка, волонтера лікаря медичної бригади «Госпітальєри». Пане Андрію, вітаю вас зі святом. Від початку повномасштабної війни ви допомагаєте мешканцям на тимчасово окупованих територіях, евакуюєте із прифронтових районів поранених та хворих людей. Під Степаногірськом самі були важко поранені. Як ваше самопочуття? Ну, як триває реабілітація після поранення? Це насамперед питання. Дякую, Олексію. Ну, більш-менш нормально, починаємо потрошку відновлюватися. Працюємо, починаємо потрошку працювати. Ну, тобто, як можемо, відновлюємося. Дякую. Бачити жахи війни, страждання людей – це, ну, дуже складно. Закривати очі на свої потреби заради інших – однак, ну, це дає змогу більше діяти, аніж міркувати. Як змінилося ваше життя от після поранення? Ви писали у соцмережах, що ваша віра в людей стала ще сильнішою. А от як цей страшний досвід вплинув на ваші погляди? Ну, насправді, ну, дуже от той шквал, той об'єм допомоги та підтримка і від друзів, і від своїх пацієнтів, і від батальйону, вона була настільки, ну, настільки об'ємною, настільки величною, що мене це вразило. І тому я і писав, що моя віра тільки... Повномасштабна війна, як кажуть зараз, та й мала також. Наверно, мабуть, кожен відчув це відчуття єдності. От для мене це відчуття єдності найбільш було продемонстровано тоді, коли це все сталося. І, ну, от тому віра в людей і зміцнилася. Пане Андрію, волонтери-медики відіграють критичну абсолютну роль у наданні допомоги на передовій, особливо в районах, де доступ до медичної допомоги обмежений. А які головні труднощі при наданні медичної допомоги на окупованих територіях? І як вдається організовувати евакуацію поранених? Чи змінилася ситуація від початку війни? Звичайно, частково змінилася, але, як і раніше, без допомоги, без волонтерської допомоги ми не мали би такої кількості якісних західних розхідників. Без допомоги волонтерських організацій ми не мали б такої кількості транспорту, хоча критично не вистачає броньованого транспорту. Знаєте, зараз така війна, коли вона перейшла трошки в таку стадію, ну, не те, що позиційно, але... Ну, в наближену. Скажімо так, під'їхати звичайним автомобілем для евакуації, ну, це дуже-дуже проблемно і подекуди неможливо, і це знають і бійці, і, я думаю, багато інших людей. Щодо допомоги взагалі, то, ну, я вважаю, що лише на деяких напрямках наша, ну, допомога волонтерська в тому сенсі, що медична допомога є критичною. Мені, якщо чесно, пощастило з самого початку війни працювати з однією ротою, з однією командою медиків Збройних сил України. Знаєте, так, на останню свою ротацію я кажу, то у вас вже так все стоїть на крилі, що я вам особливо і не потрібен. І життя таке каже, а, ти не потрібен? Ну, тоді відпочинь. От відправило мене на відпочинок таким чином. Да.
Пане Андрію, я вам дуже дякую за те, що ви робите. Я вам дуже бажаю одужання якнайшвидшого і якнайякіснішого. Будьте здорові, тому що ну ви нам точно потрібні. І той досвід, який дякую. Україна показала всьому світу, оті самі горизонтальні мережі, знаєте, про які говорили і на Заході, і у нас тут в країні, це надцінно. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Андрій Слабко, волонтер-лікар, медична бригада «Госпітальєри». Дякую вам ще раз. Будьте здорові, будь ласка. Дякую. Все добре. Дякую, Олексій. Дякую.